Путін і хаос – це дуже популярна тема. Буквально днями вийшла стаття бувшого одного із міністрів Португалії, який назвав Путіна дітьом хаоса. Що я зробила? Я взяла сайт Kremlin.ru, тільки сайт Kremlin.ru. Слово «хаос» там зустрічається майже в 300 публікаціях. Я взяла тільки пряму мову президентів Російської Федерації. У 2018 році раптом хаос виникає в інтерв'ю з Fox News. Послушайте меня, ведь недавно президент Трамп сказал очень правильную вещь. Он сказал, что если бы Россия ставила перед собой цель посеять хаос, то она этого добилась. Він дорвався до Бердяєва, прочитав його статті про, значить, свободу і хаос, і починає цитувати, значить, що протилежністю хаосу є консерватизм, наш правильний. Консерватизм – це дорога вверх і вперед, на протилежність хаосу, яка є вниз і назад. Хаос, Україна для нього є хаос весь час. І я вважаю, що цим треба користуватись. Бо якщо ми розуміємо хаос в сучасній теорії, математичній, еволюційній і так далі, це те, з чого народжується життя. З хаоса 90-х там, чи розвалу Совєтського Союзу народився Путін, але він цього не визнає, бо це була погана подія. І тут, я вважаю, є величезний ідеологічний клеш, ідеологічна суперечка, яку ми можемо в наших інтересах використати. Згадуючи гімн українських націоналістів, зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я доріг. Ми народилися з хаосом, ми це визнаємо і ми маємо це використовувати на відміну цього. Дякую за увагу.